У всіх селах Хущини одна й та сама ситуація з питною водою. Район досі без централізованого водопостачання. Місцеві п'ють воду переважно із власних криниць. А щоліта у спеку стикаються з проблемою. Криниці висихають, і краплина води на вагу золота. Крім того, небезпека вживання такої води є завжди. От видко, дивіться, це все каменя. Унизу, до самого верху. Пан Іван розповідає, що наразі насосом качають воду з криниці. Тільки коли засуха, їм доводиться із 12-метрової глибини власноруч витягувати відрами воду. Це був перший колодязь на село. На село. У колхозника йшли, бідони набирали та йшли на поле. А тепер, як покопували туди колодязі, вже вода пропадає. Богу дякувати. Кулько, я живу вже тут 45 років. Я ще себе не заразив, ні моя жона, ні діти. Четверо внуків у мене тут живе. Проблем не було ні з якими палочками, ні з якими тими, ні з чим. Селяни кажуть, раніше воду перевіряли. Зараз вони самотужки знезаражують криничну воду спеціальними таблетками та фільтрують її. Не перевіряють нікого, бо епідемстанції зняли. Іде на чердак, а на чердаку у мене стоїть бак. Я в бак накачую і ми пользуємо. Сім'я по сусідству також дещо осучаснила свою криницю. Водопостачання з нею чоловік теж централізував сам. Іде от так по периметру ззаді і заходить туди в підвал. Соответственно, роздається на цей дом ванна, два підвали і кочегарка. Тут роздається. Колись це також був сільський колодязь. Його глибина 11 метрів, викладений він тисовим каменем. Вода в ньому не пересихає, не висихає до цього часу. Ну, соответственно, я за тим ухажую і забираю воду там на стирання, ну, на домашні потреби, в общем, всі. Тепер я поставив фільтра доповнительні, тонкої, середньої і жорсткої, ну, то саме, тончайшої очистки. Загалом на території Бороняви 1200 дворогосподарств і 955 колодязів. Майже у кожному дворі є криниця. Може, при колгоспові хотіли завести питну воду, і там біля монастиря збудували, були такий колодязь. Побудували башню, ту башню тепер у даний час вже знесли, на тій башні вже здалися металолому та башня. А на даний період наші люди користуються лише колодязною водою. До слова, у 5 селах району у 2006 році таки з'явилася можливість мати централізоване водопостачання. Тоді стартувала відповідна програма «Питна вода». Процес подачі води від Сокирниці до Олександрівки, яка охвачує водогін протяжністю 5 населених пунктів, це і Стеблівка, це і Крайниково, це і Данилово, і безпосередньо Олександрівка. Ви знаєте, що в тій частині Хуського району Драгівський і Олександрівський напрямок, там є досить великий солений прошарок під скельною плитою. От оцей солений прошарок, ну, скажімо так, в першу чергу є вкрай небезпечним. Аби жителів цих сіл убезпечити від пиття солоної води, і створили програму, що передбачала будівництво водопроводу. Однак реалізувати її досі не вдалося. Проект заморозили у кінці 2015-го. Шанс реанімувати його наразі є. І висунути його на декілька грантів. Тому що якщо зацікавиться, скажімо так, не тільки влада Хуського району, але й області, а тим паче і держави, то біля 12,5 тисяч населення буде мати хорошу якісну воду. У інших населених пунктах Хущини про централізовану подачу води поки мова не йде.